Дефіцит пального спровокував в Україні ажіотажний попит на електрокари і збільшив його у 15 разів. Подорожчали такі машини мінімум на третину. Нині на ринку нових та вживаних електроавто справжній бум. Про тектонічний сув на ринку автотранспорту в нашій державі і як він далі розвиватиметься, розкаже Даниїл Самсонов. Ось це моя нова машина, про яку я давно вже мріяв. Тепер я її не поміняю на жодний автомобіль. Пересісти на електрокар Василь хотів давно, але паливна криза пришвидшила втілення його мрії. Коли побачив, як на АЗС щодня ростуть і ціни, і черги, більше не вагався. Продав свою дизельну автівку та купив електрокар. Насправді електрокар можна купити там взагалі від 10 тисяч доларів. Ну і це буде, вона буде менше проїжджати, але все рівно це буде економно. Тесли там можна купити там від 25 тисяч доларів. Тепер Василь витрачає на поїздки в 10 разів менше, а ще й економить на зміні мастил і фільтрів. Тому електрокар давно вже не розкіш, а розумна економія та ще й турбота про довкілля. В Україні нині бум електромобілів, насамперед на вторинному ринку. Лише в онлайн-магазинах пропозиції продажу таких автівок побільшало у 15 разів. Знайти модель за 5-6 тисяч – неабиякий квест. Сплеск продажу і серед нових автомобілів, ціна яких стартує від 20 тисяч доларів. Стрибок інтересу почався ще на початку паливної кризи, кажуть у Нісан Україна. У квітні електрокари, продажі їх збільшились на 30%. Для розуміння, у квітні автомобілі з бензиновими двигунами, їхні продажі впали на 90%. Наразі у нас всі автомобілі, які в наявності були в Україні, вони всі розкуплені. Електрокар – це авто на короткій відстані. 90% таких в Україні – це вживані автівки, у яких заряду вистачає на 100 кілометрів, наголошує автоблогер Сергій Волощенко. Та якщо продумати, де ви будете підзаряджатися, ба навіть підготуєте власну розетку, то вийде суцільна економія. У нас величезна різниця між вартістю пального і вартістю електрики. В Європі такого немає, воно там плюс-мінус ближче. Якщо заправити зараз бак в автомобіль з ціною в середньому 50 гривень, це 2,5 тисячі гривень бак, а в нас виходить, що повний бак, повна батарея в ліф буде коштувати вам 70 гривень. Попри різкий попит на електроавтівки, черг на електрозаправках поки що немає, відзначають у Вінниці. Водії здебільшого намагаються заряджати авто удома, бо це найвигідніше. Вдома на сьогоднішній день в нас 1.68 гривня за 1 кіловат. На станції за 1 кіловат, здається, зараз від 7 до 12 гривень за 1 кіловат. Тому, а вдома ще можна встановити двохтарифний лічильник і мати 50% знижку вночі, це буде по 90 копійок. Та експерти наголошують, паливна криза хоч і створює незручності, проте не вічна. А тому потрібно добре продумати, чи готові ви у мирний час постійно перейматися пошуком заправок, якщо не маєте власної розетки. І найголовніше, нинішній жвавий попит – нагода продати наявне авто дорожче, незалежно від того, чи нове воно, чи вживане. Даніїл Самсонов, Катерина Курбанова, Людмила Цимбалюк. Факти СІТВ. Єдині новини.